Надзвичайна подія сьогодні сталася у Марганці, що на Дніпропетровщині. Там чоловік взяв у заручники працівницю пенсійного фонду, підірвав гранату. І з цієї історії розпочнемо нашу розмову з першим заступником начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимиром Орловим. Пане Володимире, добрий день. Добрий день. Що відомо про обставини цього злочину? Чому цей чоловік з гранатою опинився у пенсійному фонді? Це був відвідувач пенсійного фонду, який був незадоволений з якихось питань, взяв заручника і коли зрозумів, що в нього нічого не виходить, відпустив заручницю і підірвав гранату. З осколковими пораненнями наразі знаходиться в лікарні. Стан його стабільний, з ним конвой. Загрожує йому ув'язнення, тобто те, що відомо на даний час. Тільки він постраждав? Так, це страждав тільки він. Я спілкувався з очільником пенсійного фонду області. Він був на місці події також десь час по тому. Сказав, що до кінця дня ще вже приміщення буде прибрано і буде все працювати знову. Зрозуміло, де цей чоловік взяв гранату? Ну, наразі працюють з ним лікарі і правоохоронні органи. Тобто це буде вже встановлено в рамках слідчих дій. Зрозуміло. Марганець серед тих громад Дніпропетровщини, які регулярно під обстрілами, тобто до воєнної ситуації додаються ще отакі ексцеси. Розкажіть нам, яка загалом обстановка в області сьогодні? Ну, вночі були повітряні тривоги, але наразі не маємо прильотів ракет, не маємо прильотів дронів, завдячуючи силам протиповітряної оборони. Але, як завжди, ворог тероризує Нікопольщину. Вночі був обстріл Нікополя, самого міста, а також Покровської громади. На щастя, снаряди впали на відкриту територію, жертв і постраждалих немає. Можу констатувати, що в день сьогодні також був обстріл Нікополя, обстріл громади. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення, тобто маємо те, що маємо наразі. Ну і ми пам'ятаємо про чорний день 31 липня в Кривому Розі, коли російські ракети вдарили у багатоповерхівку, були загиблі, понад 80 людей зазнали поранень. Я пам'ятаю, що в день обстрілу троє були у тяжкому стані. Як зараз люди? Ну, будемо казати, 82 поранених, 7 дітей, 11 дорослих знаходяться в лікарнях міста Кривий Ріг. Всі в стані середньої тяжкості, тобто життю їх нічого не загрожує. Це вся ситуація, от, яка є наразі після цього обстрілу. Лікарні забезпечені всім необхідним, лікарі опікуються цими пацієнтами. Що з цим будинком буде надалі? Чи є потреба в повному знесенні? В першу чергу можна констатувати, що наразі працюють відповідні комісії стосовно цих будівель. Вони будуть працювати до кінця тижня. Обстежують всі будівлі навколо. Можемо констатувати, що скажімо, уражень зазнали понад 2000 квартир. Побиті там вікна, двері, десь пошкоджені дахи на будівлях, перегородки. Коли будемо мати остаточні дані, будемо вирішувати питання разом з містом, як підтримати людей і допомогти. Також працює на місці прильотів гуманітарний штаб, де люди можуть отримати відповідну допомогу. Працюють благодійні організації, які допомагають з будівельними матеріалами для того, щоб затулити там вікна, двері. І наразі можемо теж сказати, що за відселенням звернулися 5 людей, з 2 родини, одна з них – це родина переселенців, і місто забезпечило їм прихисток в одному з навчальних закладів. А на яку допомогу ще люди можуть розраховувати з цього будинку і з довколишніх, які теж постраждали? Елементарно, коли там вікна будуть поміняні? Ну, давайте будемо казати так, що, як я сказав, що ми зараз підрахуємо всю ситуацію до кінця тижня, що трапилось, і вже місто разом з областю буде вирішувати ту допомогу, яку можемо надати людям. Я прошу всіх звертатися до програми «Є-відновлення», тому що до 200 тисяч гривень кожна родина, яка постраждала, може отримати на відновлення своєї оселі для закупівлі будівельних матеріалів. Ну і знаю, що в Дніпрі були сьогодні відключення світла на кількох вулицях. Наскільки ця проблема може бути масовою і якою взагалі є її причина?
6 днів по тому вирувала негода, велика, вітер поламав дерева, які обірвали лінії електропередач. Тому працюють працюють відповідні комунальні служби, електрики продовжують працювати в місті Дніпро, Новомосковськ та Підгородньому. До кінця дня ця проблема буде повністю вирішена і всі міста в області будуть зі світлом. Зрозуміла. Дякую вам дуже за інформацію. Це був перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.